Струнка, гнучка і працелюбна. Такою має бути претендентка на навчання в секції художньої гімнастики. Дівчат туди беруть з 4 років, та попередньо вони мають скласти спортивний іспит. Струнких дівчаток беремо, худеньких беремо дівчаток, ну, тобто певний такий будова скелету враховуємо також, відсутність плоскостопості, ну і відповідно щодо медичних, відсутність медичних протипоказань. А якщо вже фізичні дані, які перевіряємо, це гнучкість, перевіряємо здатність до розтяжечки дитини. Ну і, в принципі, дуже важливо вже в процесі тренування – це є працелюбність. Хмельничанка Валерія Боднар на художню гімнастику прийшла в 10 років. Зараз їй 12, і вона, за словами тренерів, є прикладом для інших дівчаток. Художня гімнастика – дуже красивий вид спорту. Мені подобається їздити на змагання. У мене дуже є багато друзів. Ми дружимо, спілкуємося. І дружимо як і на гімнастиці, так і поза гімнастикою. За 2 роки тренувань Валерія Боднар неодноразово ставала призеркою всеукраїнських змагань і надалі хоче поповнювати свою медальну скарбницю, де почесне місце, каже, займе олімпійська нагорода. Не менші плани на цей спорт і в молодших гімнасток. Я люблю художню гімнастику, тому що вона підтримує фігуру, допомагає в життю і може здійснити твою мрію – стати чемпіонкою і стати відомою. Я люблю гімнастику і я хочу стати чемпіонкою. І хочу багато медалей заробити. Я люблю гімнастику, бо вона дуже класна і вихователь дуже добрий. Я люблю гімнастику, я хочу стати чемпіонкою, а щоб стати чемпіонкою, треба багато тренуватись, а ще я займаюся вдома. Гімнастика вчить нас дружити. Я люблю художню гімнастику, тому що це граційний вид спорту під музичний супровід, і у нас дуже-дуже хороший тренер. Одна з тренерів секції художньої гімнастики – Оксана Литкіна. Вона ж керує гімнастичним гуртком «Грація» в Палаці творчості дітей і юнацтва. Пригадую, спочатку планували зробити його загальнорозвиваючим, та все ж таки зупинилися на художній гімнастиці. Навчання і в секції ДЮСШ номер 2, і в гуртку є безкоштовним. А от спортивний інвентар доводиться купувати батькам гімнасток. Килими, на яких ми працюємо, це досить великі килими, 20-метрові, і інвентар, тобто м'ячики, скакалки, стрічки, булави, це все батьки купляють за власні кошти. Виїзд на змагання також за власні кошти. За словами Оксани Литкіної, художня гімнастика є дороговартісна, що стосується інвентаря. Попри це, багато дівчаток приходять на цей спорт, і батьки підтримують їхній вибір. Найближчим часом індивідуальні виступи гімнасток у секції планують доповнити груповими. А вже в лютому хмельничанки поїдуть на всеукраїнські змагання з художньої гімнастики до Харківської області. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.